Дизайнер взуття Наріша Маккефрі отримала на день народження бойфренда обручку. 25-річний Сіва Канесваран із гурту The Wanted несподівано освідчився коханій у розпалі святкування іменин. Гості вечірки також нічого не підозрювали, тому такий поворот подій вразив усіх. В інтерв'ю британському журналу Hello Сіва не приховує, що дуже нервував. Адже для того, щоб зробити коханій сюрприз та почути довгоочікуване так, йому довелося критися із своїм наміром. Про його плани не знали навіть родичі і колеги по групі. Макс Джордж, Нейтан Сайкс, Том Паркер і Джей МакГіннес ще більше були вражені, коли дізналися, що їхній товариш сам вигадав дизайн обручки із діамантом вагою 3 карати. 23-річна Наріша, яка не любить несподіванок, спочатку не на жарт злякала бойфренда. Дівчина не відповіла взаємністю на освідчення, але вже за мить передумала і кинулася в обійми коханого. Нагадаємо, Сіва і Наріша зустрічаються вже понад 6 років, і, як повідомив представник The Wanted, найближчим часом готуватимуться до весілля.